Вітаю в ефірі Live Studio. Мене звати Ольга Гвоздецька. Сьогодні стартує чемпіонат Європи з футболу. Змагатимуться Німеччина та Шотландія. А от наша збірна перший матч зіграє у понеділок проти Румунії. Напередодні початку чемпіонату українські гравці записали щемкий ролик. Давайте подивимося. My name is Andriy Lunin. I'm a goalkeeper. I play for Spanish club Real Madrid. My name is Mikhailo Mudryk. I'm playing for English club Chelsea. Our hometown is Krasnograd, Kharkiv region. My name is Oleksandr Zinchenko. My hometown is Radomyshyn, Zhytomyr region, Ukraine. My native village is Velika Novosilka, complex destroyed by Russia. I am born in Kyiv. Запоріжжя. Вінниця. Житомир. Саки, Краймія. Макіївка. My name is Максим Толоверов. My name is Анатолій Трубін. Our native city is Donetsk. Today Макіївка, Саки and Donetsk are temporarily occupied. Допис до цього ролику такий. Наші міста могли б приймати Євро, але вони борються за свободу. І повертаємося до Євро-2024. Наразі шанси синьо-жовтих вийти з групи є. А там ще Бельгія, Словаччина, ну і, власне, Румунія до 1/8 фіналу оцінюються по-різному. Так, скажімо, штучний інтелект вважає, що вони складають 69%. Прохід нашої національної команди до чвертьфіналу оцінюється ще у 26%, до півфіналу – 9, до фіналу – 3. А на перемогу збірної України на Євро-2024 дають лише 1%. А от відомий портал ESPN поставив Україну на 12-те місце фаворитів турніру. На першому, до речі, за його версію, Франція. Далі йдуть Португалія, Англія, Німеччина, Іспанія та Бельгія – суперник України по чинній групі. Тож, які шанси у нашої команди, ми також спитаємо у Леоніда, військовослужбовця 11-ї бригади Нацгвардії України, журналіста. І я додам одразу, що Леонід – спортивний журналіст, коментатор, гравець збірної журналістів України, а нині – військовослужбовець 11-ї бригади імені Михайла Грушевського Національної бригади України, нещодавно до лав цих долучився. Леоніде, вітаю тебе. Бажаю здоров'я всім, хто дивиться. Тож, як оцінюєш шанси України вийти до 1/8? Я вже навела певні варіанти. Які твої? Я впевнений на 100%, що збірна України вийде з цієї групи. Впевнений, що це точно буде з першого місця, чи з другого, чи навіть з третього, але це точно буде. Головне – не програти Румунії, і головне – виграти у Словаччини, а там буде вже легше. Угу. А Бельгію списуємо з рахунків? Її там ставлять десь на 6-7 місце взагалі-то? Я думаю, що багато хто вважає, що саме Бельгія є фавориткою нашої групи. Але, ви знаєте, тут головна задача – вийти з групи. І не факт, що в цій групі, на яку потрапить наша команда в стикових матчах, що там, наприклад, Франція посяде перше місце, а не друге. І, тобто, казати про те, що обов'язково треба посідати перше місце, то я думаю, що це не обов'язково. Тому матч з Бельгією, можливо, напевно, буде матчем, у якому вирішиться, хто саме посяде перше місце у нашій групі. Але я думаю, що ганятися за результатом у цьому поєдинку, можливо, і не варто. Бо якщо команда вийде до плей-офф, то неважливо, з якого місця. А як далеко може пройти збірна України? Гіпотетично. Ну, гіпотетично і Греція вигравала Євро, да, коли ніхто не очікував. Тому наша команда зараз, у нас такий склад, якого не було ще за всі роки незалежності України.
він найкрутіший, він найвідоміший, він найдорожчий з усіх, що було. Нам, в принципі, можна боротися з усіма суперниками, особливо, якщо казати про матчі плей-офф, де долю поєдинку може вирішити один гол, а можливо і серія пенальті. Я розумію, що є гранди, динозаври, титани, фаворити, і ми точно не у фаворитах, але думаю, що за певних обставин можна боротися за вихід до найвищих раундів. Тобто я не буду казати про фінал, хоча я дуже хочу, щоб Україна була в фіналі. Але принаймні спочатку треба зрозуміти, хто там буде в плей-офф у перших раундах. А далі вже, знаєте, як хочеться їсти, а потім наїдаєшся і наступного дня ще більш такий смачненький якийсь тортик, не знаю, і ще більш сильна команда, яку проходиш, і хочеться ще. Ну, я сподіваюся, що збірна України зможе дістатися до фіналу, виграє Євро і вперше стане чемпіоном Європи. Я їй цього бажаю. А як вийде, ну, побачимо за місяць. Збірна України наразі найкрутіша, а в якому стані вона підходить до старту Євро-2024? Ну, я вам скажу, що команда добре попрацювала на зборах, зіграли 3 контрольні матчі, матчі різні, геть різні. Сергій Станіславович Ребров та його команда тренерська давали можливість проявити себе різним футболістам. На жаль, є там ушкодження, наприклад, у Миколенка того ж. Але у нас дійсно дуже потужна команда і дуже хороша атмосфера. А в таких поєдинках, як матчі Євро, дуже важливо, яка саме атмосфера в колективі. І це дуже часто, це навіть важливіше, ніж те, у якому стані там фізичному перебувають гравці. Бо наші зараз можуть показати хороший футбол. Я сподіваюся, що вже у понеділок ми побачимо не лише перемогу, яку ми, в принципі, прагнемо, а й хорошу гру в виконанні збірної України. Леоніде, фаворити загалом у турнірі? Франція пролунала, твої які? Ну, якщо чесно, я вважаю, що Франція, Англія, Німеччина, Іспанія, Італія, Португалія, ось я назву шістку. Тобто я не здивуюся, якщо одна з цих збірних виграє Євро, я думаю, ніхто не здивується. Але мені чомусь здається, що це Євро буде для французів та англійців. І німці, яких там вважають серед фаворитів, чесно кажучи, можливо, до півфіналу дійдуть. Але ми не знаємо, яка буде сітка. Тобто, ну, я вважаю, що Англія та Франція – це головні фаворити, якщо казати так, теоретично, гіпотетично. Але якщо збірна України виграє у них, то хай виграє. А за кого особисто будеш вболювати? Це особисте питання, направду, таке, ну, я розумію, суб'єктивщина, але все ж таки. Ну, окрім збірної України, звісно. Ну, знаєте, я дуже давно вболівав за збірну Італії, і останніми роками в них багато чого не виходило. Але мені подобалися збірні Італії і Іспанії. Вони в одній групі, тому я буду вболівати за ці команди, бажатиму їм виходу далі. А якщо хтось з них зіграє з Україною десь, то, ну, вибачайте, буду вболівати за наших. Обов'язково за наших. Синьо-жовті, сквадра Адзура, тоді твоя пара, зрозуміло, прийнято. Можливо, і вони будуть у фіналі. Оце було б цікаво. Я думаю, що для нашої збірної зараз дістатися до фіналу – це заявити про себе, про те, що відбувається у нас в Україні, набагато більше, ніж це виходить зараз, оскільки фінал Євро дивитимуться на всіх континентах, і я думаю, що це буде мільйони, десятки, сотні мільйонів, тому вихід збірної до фіналу в такій ситуації, він ще й такий дуже важливий для нашої країни, не лише для футбольної складової нашої країни, а й для нас всіх, ну, і для вас всіх, тобто для цивільних і для військових, це 100%. Для військових, оце дуже важливе питання. Я знаю, що багато, наприклад, наших з тобою журналістів, колег, у війську вони не встигають, ну, тих, хто ближче до лінії фронту, вони просто не встигають навіть слідкувати за новинами і кажуть, ну так, краєм ока десь намагаємося, щось постички, коли інтернет продивитися, але не детально. Військові вболівають, і в який спосіб вони дивляться матчі? Чи, може, слухають навіть трансляції? Як це відбувається?
Ну, давайте почнемо з того, що в нас багато військових на різних посадах і на різних позиціях. Хтось на нулі, хтось десь в тилу перебуває, хтось у бойових підрозділах між фронтом та тилом. І у всіх є певні якісь години, коли вони вільні, а коли, наприклад, є якийсь вихідний, чи є кілька годин вільних. І дійсно, у кожного це відбувається по-різному. Я можу сказати за нашу 11-ту бригаду Національної гвардії України, в якій я служу, що у нас в бригаді дуже багато любителів футболу. У нас є потужна команда, навіть яка виграє турніри різного гатунку, різного значення. І те, що наші військові полюбляють дивитися футбол, як є можливість, і дуже добре, що у нас є інтернет, що є огляди матчів. Тобто дуже рідко можемо подивитися повний матч там без якихось проблем. А ось огляди подивитися можна, матчі у запису. І дійсно, ви правильно сказали, зараз ще актуальна така штука, як аудіотрансляції. Знаю військових, які зараз служать далеко від Одещини, і вони дійсно слухають аудіотрансляції. І це дуже класна штука, тому що ці аудіотрансляції часто проводять для людей, у яких є проблеми з зором, чи вони взагалі сліпі. І ці трансляції детально просто розповідають про поєдинок, що відбувається. Бо ми дивимося і слухаємо, а ці люди лише можуть почути те, що говорить коментатор. І він дійсно в якихось таких фарбах розповідає, що відбувається на полі. І це не лише для тих, кого є проблеми з зором, а й для наших хлопців, які можуть просто по радіо послухати про матч збірну. А потім десь, коли є час, подивитися якийсь огляд поєдинку, подивитися голи і так далі. Так, гольові моменти найголовніше. До речі, щодо трансляції. Я дуже сподіваюся, що буде доступна, безкоштовна трансляція для всіх українців. Не буде оцих моментів, що треба передплатити щось і тільки так подивитися, як було, наприклад, з боєм Усика. Ну, жахливо було, хто не купив собі можливість подивитися. Дуже незручно було дивитися на якихось стрімерських платформах. Може, ти щось знаєш про це, чи буде трансляція на якомусь із українських великих каналів? Ну, я вам скажу, що всі матчі транслювати Омегого, і це, ну, за гроші, але, вибачте, там насправді копійки. Якщо людина хоче подивитися матчі збірною, це протягом місяця можна проплатити один раз там в районі там 200 чи 300 гривень на весь місяць і дивитися кожного дня весь контент. Але тут і справа, розумієте, в чому? Це права на трансляцію, які коштують багато-багато грошей. І ми просто дійшли до того рівня, що просто показати матчі на якихось загальнонаціональних каналах – це дуже важко. Я зараз не спостерігав за тим, чи будуть транслювати збірну України, лише матчі збірної, на якихось інших загальнонаціональних каналах безкоштовно. Але скажу, що це дійсно було б правильно. Але ще є така штука. Коли транслюються поєдинки на різних платформах, дуже важливою складовою є те, що там під час трансляції збираються кошти на військових. І це, знаєте, той випадок, коли ми дивимося футбол, а коментатори постійно нагадують, що давайте щось донатити, і люди можуть задонатити. І це сотні тисяч, а то і мільйони гривень за одну трансляцію. І я думаю, що треба дивитися ці трансляції, там QR-код постійно, і за цим QR-кодом відправляти гроші. Там постійно кажуть, для кого, на що йдуть ці гроші, на дрони, на реби. Ну, тобто, і якщо людина хоче донатити, я думаю, що вона може собі дозволити подивитися трансляції протягом місяця за якихось 200-300 гривень і донатити решту все на наших військових. Було б цікаво подивитися статистику, а наскільки різко збільшуються донати у той момент, коли забиваються українськими футболістами голи. Ну, це так, просто фантазія. Або, можливо, навіть, до речі, і пропозиція до таких платформ, бо це і в їхніх інтересах також. Якщо люди побачать таку статистику, можливо, що і донатів стане в певний момент більше. Леоніде, наостанок таке питання більш узагальнююче. Загалом декларується, що спорт
спорт поза політикою, але ми ж розуміємо, що вболівальники – вільні люди і можуть проявляти себе як завгодно. Як можуть бути оцінені прояви фанів на трибунах, ну, якщо вони схочуть у будь-який явний спосіб показати власну позицію щодо війни в Україні? Або, скажімо, щодо подій у секторі Гази? Я вам скажу, що УЄФА дуже ретельно дивиться за тим, що відбувається на трибунах. Там дуже досвідчені режисери, і вони просто під час трансляції можуть не показати взагалі жодного там прояву, жодних банерів чи якихось вигуків. Я думаю, що підтримати Україну точно треба, тим більше, що в Німеччині просто сотні тисяч українців зараз. Я впевнений, що на різних матчах ми будемо бачити наші прапори українські, що ми бачимо, будемо бачити надпис «Free Azov» і взагалі там «Слава ЗСУ», «Слава Національній гвардії України». Тобто і це дуже класно. Я думаю, що скрити все це з трансляції буде важко на загальних планах. Ну, а те, що є якась політика самих трансляторів і самої УЄФА, ну, що тут поробиш? Європа багато в чому нас досі не розуміє, але наша задача постійно нагадувати про те, що в нас в Україні триває війна, і що ми знаємо, що хто її розпочав, ми знаємо, що ми не хочемо, щоб вона тривала. Ми робимо все для того, щоб вона закінчилася на користь України, звичайно. І наші амбасадори у всьому світі, в тому числі спортсмени, вони також роблять те, щоб наблизити нашу перемогу. Тобто я думаю, що на трибунах буде багато вітань українцям. Я сподіваюся, що це будуть показувати якомога більше. І завжди, коли бачиш прапор України десь на інших стадіонах, це дуже приємно. Так, до речі, для глядачів скажімо, що перший матч збірної України відбудеться в понеділок саме в Мюнхені, в Німеччині. Тому закликаємо тих українців, які за кордоном, обов'язково відвідати матч і проявити свою громадянську позицію і у такий спосіб також. Дякую, Леоніде, за включення. Леонід – військовослужбовець 11-ї бригади Нацгвардії України, журналіст, був на зв'язку з Лайв-студіо. Вболіваємо за наших і бажаємо їм великих перемог. Дякую, що були з нами. Бережіть себе.